Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Щодо карти, далі рухаємося вже на Куп'янський район, сюди на Харківщину. Наші прикордонники повідомили про те, що на кордоні з Харківщиною, але не кажуть, на якій ділянці. Це може бути ділянка і на північ від Харківщини, власне, може бути і східніше, Шебекіно, Вовчанськ, туди, аж до Куп'янська. Російські диверсанти намагалися перетнути, вже знайшов я деталі, в Куп'янському районі це відбулося, але Куп'янський район доволі широкий. Тобто, приблизно власне, от десь тут фактично росіяни спробували перетнути кордон з Україною. Їхні диверсанти намагалися зводити навіть укріплення поблизу кордону і проводити там якісь диверсійні акції. Це виявили наші прикордонники, зокрема розвідка бригади «Сталевий кордон», повітряна іноземна розвідка, виявили це. І накрили росіян вогнем, зокрема мінометним, ще був вогонь з танків задіяний, і дременули звідти росіяни з втратами. Як пишуть наші військові, не уточнюють, скільки тих втрат, але прикордонники наші цю спробу ворога організувати диверсію на кордоні відбили і запобігли фактично їй. Тим часом у нас безпосередньо на лінії бойового зіткнення біля Куп'янська, як бачимо, без змін, тобто продовжується продовжують атакувати росіяни на кількох напрямках. Ось раз, два, три, їх тут на карті позначено. Це район Лиману Першого, Вільшану і аж до Першотравневого, але змін просування ворога тут, на щастя, немає. Інша справа в Новоселівському. Тут якраз з'являються доволі такі позитивні сигнали про те, що просуваються наші війська потрохи невеликими кроками, а незначними, але важливо, що ворога вдається відтісняти. Зокрема, ось тут, на північному заході Новоселівського, ми бачимо, що поступово частина цього населеного пункту переходить у сіру зону, що ворога вдається відтісняти. Раніше, власне, от до цієї зеленої лінії окупанти фактично були присутні, повністю все Новоселівське було під їхньою окупацією. Зараз же ми бачимо, що ситуація поступово змінюється. Вже тут ініціативу перехоплюють наші військові. Стосовно Луганщини, у нас ще є дуже важлива новина стосовно знищення великого складу боєприпасів росіян на окупованій частині Луганщини, яка була окупована ще з 2014 року. Йдеться про так званий Краснодон. Зараз це Сорокіне після перейменування, але росіяни називають цей шахтарський край, так, чи це і населений пункт саме Краснодоном, це місто. І от там було знайдено нашою розвідкою, визначено місце розташування складу з боєприпасами. Його накрили високоточними ударами. Вибухи ці пролунали в районі заводу «Юність» в окупованому Краснодоні або Сорокіному. Близько 10:50 повідомили про ці вибухи сьогодні зранку. І вже на кількох російських телеграм-каналах відразу ж з'явилися тоді повідомлення про те, що там є жертви, є поранені. Зокрема, ретранслював ці російські повідомлення Денис Казанський, відомий дослідник ситуації на Донеччині, і він опублікував допис одного там із росіян про те, що в районі Хрещуватого, а це якраз траса з Луганська на Краснодон, от йде через Хрещувате і далі туди, помічено було колону швидких допомог автомобілів, 18 аж швидких мчало з Краснодона вже в Луганськ, бо в Краснодоні немає нормальної лікарні, і відповідно, аби надати допомогу там пораненим окупантам, їх везли терміново після цього вибуху в Луганськ. Сама кількість, близько двох десятків цих реанімобілів, автомобілів швидкої, теж свідчить про те, що якраз дуже потужними були ці вибухи, і безліч там буквально загиблих і поранених окупантів в ході якраз цієї операції зі знищення російської тилової інфраструктури, зокрема складів з боєприпасами. От така новина із так званого Краснодону, з Луганщини у нас сьогодні. Новина абсолютно позитивна. Далі будемо рухатися з Луганщини на Донеччину, до Бахмута. Сьогодні ми маємо звідти такі новини, що якраз на південь від Бахмута, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, ось цей район ведення бойових дій –
там вдалося відтіснити ворога за залізницю, фактично вже по всій протяжності цього фронту, аж до Курдюмівки. В Курдюмівці теж активізувалися активні такі наступальні дії наших військ. Якщо по залізниці дивитися, тут ще не до кінця в самому населеному пункті. Ну, але для того відтіснено ворога, але для того, аби це зробити, їх росіян вигнати за залізницю, треба звільнити саму Курдюмівку. От ми наблизимо, ми побачимо, що залізниця тут проходить за межею населеного пункту, а селище це доволі таке велике, це більше, ніж село. От це такий дійсно більший населений пункт по забудові, по вулицях, по рельєфу. Там є, власне, роботи багато, аби росіян звідти викурювати. Але в самій Андріївці, в Кліщіївці вдалося дійсно стримати ворожі контратаки. І що важливо, ми бачимо вже, що в Кліщіївці от ця сіра зона, де раніше от росіяни все ж таки тримали от приблизно оцей район під своєю окупацією, під червоним кольором на мапі Діпстей до останніх днів, ця зона перейшла дійсно до спірної, до сірої такої зони, де вже росіяни не можуть закріпитися, де вони відійшли за залізницю. Це відбулося, власне, з 21 на 22, ця зміна на карті бойових дій від Діпстей. І бачимо, що дійсно зачищено цю територію. Ворог вже обороняється чітко тут по залізниці. Наші військові продовжують там його накривати артилерією, не дають підійти ближче. І якраз пишуть оглядачі військові, посилаючись безпосередньо на наших офіцерів там, на наших військових, що залізниця фактично вже в сірій зоні сама по собі. Росіянам підійти ближче не дають, але й самим там закріпитися важко. Цей рубіж росіяни теж обороняють, і підійти до залізниці там закріпитися складно. Тому це сіра зона. Але за останні дні, повторюсь, були успішні дії наших військових тут, які призвели до того, що ворог відступив за залізницю. Зрештою, відео з'являлися тих боїв, наші військові трохи з запізненням зрозумілих причин публікують ці відео. Коли вже успіху досягнуто, вже безпечно такі відео публікувати, вони і з'являються у загальному доступі. Тому біля Бахмута все загалом добре розвивається для наших військових. Вдається ворога відтісняти, вдається рухатися вперед. Менше новин у нас про Берхівку, Оріхово-Василівку, Ягідне, тобто район на північ від Бахмута. Та сподіваюся, завтра ми більше часу йому присвятимо. Далі рухаємось до Авдіївки. Тут у нас є певні повідомлення про знову просування наших військ в районі Опитного. Принаймні декілька джерел українських оглядачів дають таку інформацію, що от у цьому районі, в сірій зоні, на північний захід від Опитного вдалося розширити от якраз територію, яка тут блакитним позначена, так, місце закріплення наших військових, території, на яких вдається закріплятися, розширити її далі на захід. От приблизно у цьому районі, який я позначив зараз на карті, вдається розширювати цей от плацдарм, з якого можна рухати це далі на Опитне, тиснути на ворожі позиції на південь від лінії бойового розмежування. Отож, зараз наразі ситуація тут цілком контрольована, скажімо так, просування певні є з нашого боку, і з інших напрямків ворог теж робить свої вилазки, відбуваються сутички, відбуваються обстріли артилерійські, авіація ворожа працює в районі Авдіївки. Загалом суттєвих змін тут не відбулося за останні дні від кінця минулого тижня. Те саме в Мар'їнці. У ворога стоїть завдання атакувати в західному напрямку, окупувати весь населений пункт, і успіху якраз не зазнали окупанти у цих завданнях, не досягли цих завдань. Але тут якраз поруч в районі Мар'їнки є ще Красногорівка, і тут за підсумками власне боїв за минулі тижні з'явилося уточнення на карті, і воно якраз по залізниці, це уточнення свідчить про те, що росіяни зуміли повернути свої позиції в районі Старомихайлівки, Красногорівки, північніше Мар'їнки. Так, якраз тут є от залізнична колія, вона тут чітко читається, іде вона туди далі на схід, на окуповану територію. Тим темнішим кольором позначені території, повторюсь, окуповані ще з 14-15 року. Тому зміни, які відбувалися от декілька місяців тому в цьому районі, вони надихали багатьох, тому що вдалося зрушити лінію оборони окупантів, яка тут роками трималася. От зелений цей клаптик свідчить про просування тут наших військ. Тут одна із бригад зуміла досягти важливого успіху.